Повідомлення про майбутнє будівництво орендатори земельної ділянки внесли через портал державних послуг «Дія». В управлінні державного архітектурного будівельного контролю його зареєстрували, у департаменті архітектури надали містобудівні умови. Втім, ці документи дають забудовнику дозвіл тільки на підготовчі роботи. Для будівництва та обслуговування будівель торгівлі кожному об'єкту присвоюється код об'єкту, так називаємо класифікатор. І відповідно до цієї програми вона повинна порівняти код з цільовим призначенням об'єкту. В разі, якщо код співпадає, тобто все, вона вважає, що цільове призначення відповідає дійсності. Після подання повідомлення про початок будівництва через Дію, воно перевіряється програмою в реєстрах нерухомого майна та Державного земельного кадастру. В управління Державного архітектурного будівельного контролю вносять вхідний номер. В нас не передбачено законом можливості відмови під час подання повідомлень про підготовчі роботи. Відповідно до ДЗК, Державний земельний кадастр, цільове призначення земельної ділянки під торгівлю. У разі, якщо йде невідповідність цільового призначення, програма автоматично блокує можливість внесення через Дію. Цільове призначення земельної ділянки біля автовокзалу для підприємств торгівлі. Містобудівні умови видані відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності. У відповідності до генерального плану – це зона зовнішнього транспорту, яка передбачає розміщення торгівельних об'єктів. Відповідно до плану зонування – це теж територія міжміського автомобільного транспорту, яка теж передбачає розміщення торгівельних об'єктів, об'єктів громадського харчування тощо. В суботу, 6 березня, на ділянці почали встановлювати паркан, аби загородити будівельний майданчик. На місце приїхали голова Інгульського району Ганна Ременікова та директор антикорупційного департаменту міськради Андрій Єрмолаєв. Роботи тимчасово призупинили. Зараз будемо розбиратися з усіма документами. Зараз будемо розбиратися із документами. Законність, наче все законно. Але треба розуміти, хто надав коли, чому дозвіл отриманий без попередження. В принципі, відповідно до закону, вони не повинні сповіщати, повідомляти, тому що нове законодавство. Якщо насправді всі документи законні, будемо намагатися вивести це в законну течію по заміщенню зелених зон, висадка в інших скверах. Будемо вирішувати питання разом із громадськістю. У них є розрішення тільки на підготовчі. У них є дозвіл лише на підготовчі роботи. Містобудівні умови надані тільки на проєктування. Ще ніхто не бачив проєкту. Говорити про якесь будівництво взагалі зарано. Про будівництво не йдеться. Питання стоїть про встановлення паркану та спилом дерев. Орендатор земельної ділянки – товариство з обмеженою відповідальністю «Алекта». Юридична адреса підприємства знаходиться у центральному районі Миколаєва, в одній з квартир цієї багатоповерхівки. Знайти забудовника та поспілкуватись із ним нам не вдалося. Валентина Гурова, Євген Сержук, Василь Філімон, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.